Вітаю вас на сімейному бюджеті, і сьогодні ми поговоримо про світові фондові ринки. За наступні 10 хвилин планую вам пояснити, чому ринки падають і чого очікувати від них у 2022 році. У нас на каналі, як ви помітили, немає новин. Я не бачу сенсу кожен раз переживати, коментувати. Дуже багато прогнозів, які дають на YouTube, не справджуються. Тим не менш, ми з вами зараз бачимо S&P 500 мінус 18%, Nasdaq, коли я пишу ці рядки, мінус 27%, та, і, звісно, і у нас клієнта, і плен теж запитують, що робиться, чого чекати, можливо, продавати, коли буде дно і так далі. Ну, ті, хто дивляться це відео, щоб дізнатись, коли буде дно, я вас розчарую. Наш канал не про вгадування. Давайте подивимося на фундаментальні фактори, які є на ринку. Ви почуєте про ставку ФРС. І наївно думати, що це лише один фактор, який от впливає на ринок, тільки ця ставка. Да? Їх дуже багато, війна, наприклад, вплинула і так далі. Але все-таки це один з ключових факторів, тому давайте трохи розбиратися в механіці. Є ставка Федеральної резервної системи США. Вона історично останні роки була на дуже низькому рівні, ну фактично близько нуля. У 2022 році її вже два рази підняли. Спочатку на 0,25%, а потім на 0,5% якраз ось у травні. І потрібно розуміти, що ринки вони завжди живуть майбутнім, розумієте? Тобто, оце підняття ставок, воно вже очікувалось. І, до речі, до кінця року ще очікується два підняття ставки. Зараз рівень ставки 0,75-1%. Да? Тобто очікується ще як мінімум два підняття по 0,5%, тобто мінімум буде 2%. І для чого все це ФРС робить? Для того, щоб боротись з інфляцією, яка зараз в Америці найвища за останні 40 років. Це 8,3% у квітні, 8,5% у березні. Тобто ви бачите, що є невеличке сповільнення, в принципі. Але там є такий термін, як sticky inflation. Так? Тобто sticky – це така інфляція, якої дуже важко позбутися. Ну, наприклад, як там ті ж самі продукти харчування. Та? І ось ця sticky inflation зараз, вона сидить в цьому компоненті, ФРС це бачить, і тому дуже рішуче заявляє, що буде з цим боротись з інфляцією. І чому так важливо, чому так багато уваги до цієї ставки? Тому що це вартість грошей в економіці. І коли ростуть ставки, коли ФРС піднімає ставки, да, по всьому якби спектру, збільшується вартість грошей. Збільшується вартість грошей для іпотечних кредитів, для кредитів бізнесу. Навіть для України, якби вона могла зараз залучати гроші на зовнішніх ринках, збільшувалась би ставка залучення по українським єврооблігаціям. У світі, точніше, у світовій історії фондових ринків є періоди, коли підняття ставок ФРС проходило відносно безболісно. Тобто піднімали кілька раз ставку, там, наприклад, той же 95-й рік, та останні підняття ставки, до речі, були у 2018-му, і не було рецесії, не було якоїсь такої глобальної кризи і падіння. Та? Тобто може бути позитивний сценарій, коли ставки підняли, інфляцію побороли, економіка розвивається і далі. У 2018 році було падіння фондового ринку десь на 19%, S&P 500 я говорю. Але все-таки частіше ми знаємо приклади, коли оцей процес підняття ставок, він викликав рецесію. Що таке рецесія? Падіння економіки, люди втрачають роботу, менше споживають, падають прибутки компаній, падають ціна акцій. Та? І оскільки ринки живуть майбутнім, то зараз якраз дуже багато очікувань ось такого сценарію, що ринки впадуть, тому що почався процес підняття ставок. Це перший момент. Другий момент. На ринках було багато дорогих технологічних компаній. Є, там оцінки нормалізувалися, але все ж.
Якщо ви подивитеся на найбільші падіння, то побачите, там дуже багато цих IPO-компаній. IPO, до речі, вже там здулося, і люди, які бігли там за 30-50% заробітків, отримали свій інвестиційний урок. Ну, поза тим, тобто є там багато компаній, типу Peloton, та, які сильно там, чи Robinhood той же, сильно-сильно обвалились. Що відбувається? Да, гроші стали дорожчими. Всі прибутки цих компаній, вони якби в майбутньому, їх переоцінили по новій ставці, плюс всі ці очікування рецесії, та? Ну і ціна акцій там деяких компаній обвилась там на 50, на 60, на 70%. Серед них, до речі, є і такі, на мою думку, хороші компанії, як там Netflix, Zoom, та? Ну є багато, набагато таких менших компаній. Але що відбувається в цілому на ринку? На ринку знову мають значення прибутки. Якщо ви подивитесь на графік порівняння Russell 2000 і S&P 500, та Russell 2000 – це, нагадаю, маленькі середні компанії. Тобто S&P 500 – це 500 найбільших, а Russell 2000 – це от всі компанії з, там, з 1000 по 3000. Яка ключова відмінність? Щоб потрапити в S&P 500, потрібно бути прибутковим. Через це, до речі, Tesla дуже довго не могла туди потрапити, там два квартали. Та? А в Russell 2000 беруть всі. І от на графіку ви побачите, в принципі, що зараз відбувається нормалізація така оцінок, тобто знову мають значення, як і завжди в економічній історії, профіти, прибутки компаній. І, відповідно, S&P 500, як індекс, де там всі прибуткові компанії, він стосовно Russell, тобто це відносне порівняння, почуває себе краще. За останні 40 років середня price to earnings, я на каналі розповідав, що таке price to earnings, та, тобто оцінка компанії дає прибутку, по S&P 500 був в районі 22. І зараз ринок з усім цим падінням, що я вам показав, а падіння більше відбувається в технологічному секторі, оскільки технологічний сектор – це велика частина всього S&P 500, то обидва вони падають, так, відбувається нормалізація оцінок. І ось середня 22, якраз в травні, коли я пишу це відео, ми теж прийшли до такої оцінки. Так? Тобто 22 price to earnings по всьому S&P. Відбулась, як ви бачите, така вже корекція, та, нагадаю, що мінус 10 – це корекція, мінус 20 – це вже ведмежий ринок, ну і можна на ринку називати це кризою. Так от, дуже часто оці так звані ведмежі ринки, якщо вони вже почались, вони далеко не обмежуються мінус 20. І ви бачите на графіку, що це може бути падіння там і на мінус 50, як у 2008 році. Та? Тобто, якщо ми з вами зараз йдемо в структурну кризу, підняття ставок, інфляція залишається там, ну, нехай не 8%, а високою, починається падіння економіки, та? Це називається структурна криза, вона може тривати там кілька років, вона є важковою, і тоді ми побачимо там мінус 30, мінус 40, мінус 50, я не знаю. Може бути хороший сценарій, але я повторюсь, на початку говорив, що таких випадків в історії менше. Тим не менш, якщо ми побачимо подальшу кризу, це значить, що ми побачимо дуже багато компаній, які будуть дуже цікавими для покупки. Я ось в пенсійному портфелі вже зробив ребаланс і навіть купив кілька акцій, там вже згаданих Zoom і Netflix. Якщо вам цікаво більше про ребаланс мого пенсійного портфелю, який я провів, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я запишу окреме відео. Так ось, буде багато компаній, якщо ми продовжимо падати, і весь S&P 500 буде цікавий для покупки. І тут вже треба міркувати з точки зору, в якій ви ситуації. Та, чи ви вже проінвестували, ви тоді дивитесь на ринок, і ви думаєте, так, зможу зараз продати, а коли воно буде рости, то відкупити. Я би був категорично проти такого сценарію, навіть всім тим, що я сказав, що може бути структурна криза. Чому? Тому що ось покажу вам графік, і ви бачите, що якщо ви пропустите найкращі дні на ринку, тобто ви зайшли, і воно відштовхнулося від дна, почало рости. Якщо ви пропустите там 10 таких днів, то ваші результати будуть набагато гіршими, ніж історичні в цілому. А якраз найбільші зростання дуже часто йдуть після великих криз.
Це перший момент. Другий момент, ну, будьмо чесними, майже неможливо вгадати дно. Я згадую 2020 рік, тоді S&P 500 впав на 33% в нижній точці. Так? І ми проводили опитування, у нас є телеграм-канал iPlan.ua, я даю, до речі, в описі до нього посилання, підписуйтесь. Так, на цьому каналі там більше 10 тисяч інвесторів, ми провели голосувалку, і більшість казала, ну, коли купувати. 2020 рік, нагадаю, ковід, локдауни, все не те, що падає, все просто валиться дуже-дуже швидко, там по мінус 10 в день. І люди проголосували, коли буде мінус 50. А мінус 50 не було, ринок відштовхнувся. І потім дуже швидко, ви пам'ятаєте, зріс, і були в нас двозначні дохідності. Так само вже згаданий мною 2018 рік. Було підняття ставок, рецесії не було, потім 3 роки ринок ріс двозначними цифрами. Якщо хтось вийшов у 2018-му, потім пропустив велике зростання. Та тому, якщо ви вже інвестували, у вас є фінансовий план, і я сподіваюся, що ви інвестували розумно, тобто ви взяли акції на довгу перспективу, не в надії там через рік їх продати і так далі, то ви просто stay invested, ви чекаєте, про можливості докладаєте. Якщо ж у вас така ситуація, що ви тільки починаєте інвестувати і плануєте докупати, то вам навпаки, ви рахуйте пощастило, та? Тому що ще рік назад S&P 500 купувався по оцінкам вище середніх, та, там, по 30-35, та. А зараз ми бачимо average, середнє 22. Тобто ви купуєте хороші компанії по кращій ціні, ніж вони були рік назад. Це не означає, що ціна не може бути ще кращою, але вже вам психологічно спокійніше, та, тому що ви знаєте, що ось історично є ці оцінки. І головне, щоб ви розуміли, що акції – це довгостроковий інструмент, і да, вони можуть падати, і да, раз в 10 років є ось така велика криза, і можемо ми побачити її великі мінуси. Сподіваюсь, що вам було корисно. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Пишіть в коментарях, якщо буде достатньо багато коментарів, я обов'язково запишу ще відео про ребаланс свого портфелю. Ну і якщо у вас є фінансова можливість, то підтримайте нас, будь ласка, на Патреоні. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.